Вихованець черкаських мав Святослав Михайлюк допомагає здобути чергову перемогу заокеанській команді «Канзас Джейхокс». У рамках підготовки до студентського чемпіонату NCAA наш земляк став одним із найрезультативніших. Вихованець черкаської школи баскетболу здобув на американському паркеті 16 очок, 4 підбирання та зробив 2 видовищні блокшоти. І це все за 21 хвилину на майданчику. Зрештою, баскетболісти Джейхокс святкують переконливу перемогу – 104-62. А вже цієї п'ятниці, 11 листопада, команда Черкасця стартує у основному студентському чемпіонаті із гри проти команди університету «Індіани». Нагадаю, для Святослава Михайлюка це буде вже третій сезон на заокеанському паркеті. Сьогодні я намагався грати агресивним, хотів підбирати м'ячі. Був сконцентрований як в атаці, так і в захисті. Намагався робити все для того, аби моя команда виграла. Все, що їм потрібно. Влітку я грав у збірній Україні, і це мені допомогло. Зараз відчуваю себе більш впевнено та природно.